Сьогодні, 21 рік тому, ми маємо великий обов'язок і відповідальний подякувати Богові за той день примселюдного єднання, подякувати пам'яті тих людей, які приклалися до того дня, які вистраждали той день, і помолитися за тих людей, які ще живуть і продовжують працю у цьому службі Свято-Вознесенському соборі. Ми є дітьми тої церкви, ми є тими, які повинні далі зберігати ту єдність.